Авіакатастрофа на Рівненщині. Близько 12-ї ночі у Радивилівському районі розбився військовий гвинтокрил Мі-8. За попередньою інформацією, загинули 4 члени екіпажу. Серед них командир 16-ї окремої бригади армійської авіації Сухопутних військ України полковник Ігор Мазепа. Він ветеран АТО, нагороджений орденом Данила Галицького. Трагедія сталася поблизу села Сестрятин, в 20 кілометрах від бази вертолітного загону у Бродах на Львівщині. Гвинтокрил спробував аварійно сісти, але при посадці загорівся. Причин катастрофи у Міністерстві оборони наразі не називають. Кажуть, зараз на місці працюють рятувальники та правоохоронці. Сьогодні туди прибуде слідча комісія Міноборони та Генштабу. Були планові навчання. Вони виконували польоти. Навчально-тренувальні польоти по варіанту день-ніч. Подробиці цієї саме катастрофи можна буде вже про щось говорити, коли буде проведено розслідування. Це на борту цього гелікоптера було 4 чоловіка. Льотчик-штурман, бортовий авіаційний технік і ще один бортовий авіаційний технік. І начальник